Привіт! Ви на каналі Buy Any Books. Я сумнівалась, чи робити якісь читацькі підсумки, чи ні, але потім подумала, дійсно, а чому і ні? До того ж, за попередній рік я прочитала немало цікавинок. Тому в цьому відео я розкажу про ті книги, які стали найкращими для мене серед усього прочитаного в 2024 році. Для мене немає рейтингу з розподілу місць, просто розказую про тексти, які стали важливими для мене. Всі книги я розділила на дві категорії – фікшн і нонфікшн відповідно. Почнемо ми з нонфікшену. Отож, вмощуйтесь зручніше, беріть каву, чай і щось смачненьке. Коротка історія української літератури. Остап Українець. Буквально в останні дні 2024 року я прочитала мальопис «Коротка історія української літератури» Остапа Українця. Мені направду дуже сподобалось. Дійсно, коротка історія, все як зазначено на обкладинці. Хотілося б більше, звісно, але поки як є. У книзі багато прихованих жартів, мені сподобались малюнки. Хоча спершу, коли я погортала комікс в книгарні, я щось подумала, що малюнки дивні, і мені взагалі не сподобалось. Незважаючи на це, я, звісно, що купила книгу, і отже в процесі читання я трохи змінила свою думку. І мальовка здалась мені доречною до книги, а обкладинка все ще недоречною. Але це абсолютно ніяк не впливає на зміст книги, на всі ці жарти, на всю ту цікаву інформацію, яку нам розказує пан Остап. І я згодна з багатьма відгуками, я не буду тут унікальною, сказавши, що ця книга дійсно не для знайомства. Скажімо так, це не просто комікс, який можна погортати і повеселитися. Це не просто книжка, в якій зібрано багато літературних жартів, які зрозуміють геть усі. Жартів то дійсно багато, проте, щоб їх зрозуміти, треба мати певний багаж знань з історії української літератури. Багато чого заховано в малюнках, в коротких якихось репліках, звичайних написах. Звісно, я не скажу, що я от прям все розгадала, все зрозуміла. Та ні, на жаль. Тому через певний час я буду прочитувати цей комікс. І я залишилась в захваті від того, наскільки саме цими натяками і відсилками можна передати багато чого з історії, заохотити людей знайомитись далі з темою. Так, насправді якось було сумно читати останні сторінки, але останніх сторінок ще не існує. Тобто українська література далі розвивається попри все. Та й, власне, завдяки таким людям, як Остап Українець. Тому книжку читайте, навіть якщо ви знаєте, що, можливо, щось не зрозумієте. Але все одно читайте, намагайтесь зрозуміти, шукайте жарти і великодки. У коміксі є гарний показчик літератури і використаних джерел. І це все можна використати як книжки, які ви захочете почитати потім. Звичайно, у списку є достатньо відомі твори української літератури, але є і маловідомі твори. І я дуже захотіла познайомитися з тими творами, назву яких я побачила вперше в тому списку. Отож, буде ще багато чого для читання в майбутньому, буде що пізнавати. Історія суперкоротка, враження довге, а книга охоплює дуже багато яких подій. Мені залишається тільки одне – радити цю книжку всім. Записки для молоді, про написане і пережите. Кларісе Ліспектор. Я детально розказувала про цю книгу в прочитаному. Обов'язково переходьте, дивіться те відео. Підсумовуючи, зараз можу сказати, що мені сподобалось те, наскільки сильно Ліспектор проявляє себе через літературу. Назва книги говорить сама за себе – про написане і пережите. Письменниця в цій книзі розповідає, що для неї є література, що вона відчуває, коли пише для газет, а як відрізняється відчуття, коли вона пише романи. Тобто Кларісе Ліспектор розповідає, наскільки вона проживає літературу, пропускає слова через себе, що їй дає письмо і якою вона себе відчуває, пишучи. Для мене було неочікувано, наскільки нонфікшн може бути такий емоційний, такий особистий, геть неприватний. Власне, щось таке, що безпосередньо сама письменниця дозволяє нам прожити з нею. І це щось таке особливе. Через ці роздуми вона показує читачу, що вона віднайшла в своєму житті. І це і є якраз таки література, письмо, слова. Література – частина Кларісе Ліспектор, а сама Кларісе Ліспектор – частина літератури. Коли і як письменниця щось відчуває, вона неодмінно розкаже нам про це. Та й пише вона про відчуття та емоції незвично, дуже мальовничо, гарно. Чим мені сподобалась ця книга – саме думки авторки, її стиль написання, і я залюбки продовжу знайомитись з творами цієї письменниці. Я читала вже декілька нонфікшн книжок Борхеса. Прологи з прологом прологів, Борхес неписаний, приватна книгозбірня, передмови.
Мені дуже імпонує, як людина, визначний письменник, який досяг неабиякого успіху, говорить про книжки з такою щирою любов'ю, з таким щирим захопленням, наче дитина, яка нарешті отримала бажану, омріяну іграшку, за яку вона буде вдячна протягом всього свого життя. І це напрочуд просто теплі, приємні розмови. І дійсно, у мене під час читання саме таких от нонфікшн книжок не було такого враження, що я на лекції занудного пихатого діда, немов я дуже далеко від цієї людини, що відчувається якась гігантська прірва між читачем і людиною на п'єдесталі, яку підносять до визначних письменників і так далі. Досить багато чого можна віднайти для себе, порозмірковувати над певними тезами, перечитати. Я би сказала, що у книгах Борхеса деякі думки такі позачасові, а деякі ні. Щось може видатись вже неактуальним, з чимсь можна посперечатись. Але це навіть на краще, тому що ми бачимо еволюцію думок, ми бачимо еволюцію літератури. Ми, як читачі, розуміємо, що ми можемо посперечатися з письменниками і їхніми поглядами. Елементарно тому, що ми маємо доступ до книжок, до роздумів письменників, до їхніх лекцій, адже ми не живемо в якомусь вакуумі. Отож, я неодмінно в цьому році хочу почитати вже художню прозу Борхеса. Навіть якщо мені не сподобається художня проза, я завжди можу повертатись до нонфікшену, до роздумів, до лекцій. До речі, які, можливо, я через декілька років прочитаю знову, щоб просто для себе віднайти щось нове. Брама Європи. Сергій Плохій. Книга цікаво і доступно розповідає про історію нашої держави від давніх часів і до сьогодні. Разом з цією книгою я розпочала мій читацький 2024 рік, і протягом всього 2024 року я цю книгу невпинно радила при будь-якій нагоді. Навіть якщо нагоди не було, то я невимушено створювала цю нагоду і радила книжку. Також я ходила на таку собі лекцію-презентацію книги Сергія Плохія про російсько-українську війну. От дуже іронічно і водночас сумно було, коли під час цієї презентації книги /лекції про російсько-українську війну власне почалась повітряна тривога і довелось перервати зустріч з паном Плохієм і спуститись в укриття на нижні поверхи. Але тим не менш, це дуже пам'ятно і показово. Визначний такий спогад певним чином. Не думаю, що я можу переказати книгу краще, аніж ви просто візьмете і самі прочитаєте цю книжку. Мені здається, що це саме той історичний нонфікшн, з якого варто розпочати знайомство з історією. Та книга, яку варто радити іншим людям, що українською мовою, що англійською. Маю на увазі тут і вестернів. Люди багато чого нового відкриють для себе. Також ця книга може дійсно захопити вас. Якщо ви вважали, що історія нудна, то прочитайте «Браму Європи». Написано це гарно, цікаво, без душнільства, не було якогось повчального тону. Все по суті. В книзі маємо список використаних джерел, статей, історичний показчик, різні карти. Хоча от карт хотілося б побільше. Так, у книзі нема дуже глибокого занурення в історію, але мені здається, що ця книга і не має таку мету. Це книга для того, щоб або підсумувати все, що ви вже знаєте зі школи, або нагадати історію, яку ви забули, або познайомити з усіма основними історичними подіями так, щоб це спонукало потім досліджувати самостійно вже деталі. Та й, як я вже зазначила, то це одна з тих книг, яку можна радити при питанні вестернів, а що почитати про Україну. Тому що ця невеличка книжка пояснює достатньо гарну історію України, як і в яких умовах розвивалась українська історія, культура, чому Україна там, де вона зараз, чому така, яка вона є. Дійсно, можливо, ця книжка Плохія не найкращий в світі історичний нонфікшн. Я ще планую читати Тімоті Снайдера і Ярослава Грицака. Побачимо, які у мене будуть враження від їхніх робіт. Буду тримати вас в курсі. Але на зараз можу сказати, біжіть купувати книгу «Брама Європи» і читайте. Невидима битва. Як дисиденти боролись за незалежність України. Роман Кличко. Продовжуючи тему історичного нонфікшн. ОУН і шістдесятники. Іван Дзюба, Левко Лук'яненко, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл. Протести, арешти, табори, історії дисидентів. Про це і не тільки розповідаю у своїй книжці «Роман Кличко». Ця книга мене ледь не довела до сліз. Наскільки всі історії, описані в цій книзі, беруть тебе за душу і просто не дозволяють тобі забути все те зло, весь терор і руйнацію, який Російська імперія чинила впродовж багатьох років і продовжує чинити по сей день. І що мені сподобалось в цій книзі, так це те, що пан Роман розповідає не тільки про всім відомі імена – Стус, Світличний, Дзюба і так далі.
Автор згадує ці історії, які, здавалось би, звичайні, себто про студентів, які виходили на протести, про викладачів, лікарів, юристів, вчителів в школах, звичайні учні початкових класів. Люди, про яких ми могли ніколи й не знати, але Роман Клочко повертає їхні імена в наш простір, що важливо. Історії всіх тих людей, яких буквально запихали силоміць до психіатричних лікарень, де панувала та сама карательна психіатрія, як ми всі прекрасно знаємо. В тих лікарнях були страшні експерименти і знущання над людьми. І завдяки таким історіям можна зрозуміти, чому в Радянському Союзі був страх психіатрів і звідки пішли ті всі вислови людей, що от, ти ходиш до психолога, а вони всі там небезпечні, а ти що, псих, а тебе там обдурять, а взагалі треба боятись психології і всього там того твого психічного. Хоча це ми зараз знаємо, що психолог і психіатр – це різне, але менш з тим. Якраз таки книга частково ілюструє те, звідки у людей такий страх перед психіатрією. Тому що це було не інструментом допомоги, а інструментом покарання і знущання. Може, найбільш жорстоким. Звичайно, дуже некоректно порівнювати ті тортури, які були в таборах, з лікарнями, але терор відбувався що в таборах, то терор відбувався в психіатричних лікарнях, на жаль. Зараз і дуже сумно усвідомлювати, що після всього того пережитого жаху дисиденти, які живуть з нами в одній країні, в одному місті, а більшість навіть не знає ані їхніх імен, ані їхньої боротьби з режимом. Ми мало обізнані в їхньому житті, як вони живуть зараз, чи взагалі їм вистачає пенсії на життя, чи ми дійсно шануємо їхній вклад в незалежність, в боротьбу за українську державу, за українську ідентичність, культуру, літературу. Після деяких висновків стає надзвичайно сумно, але книга неодмінно вартує вашої уваги. Дуже хочеться, щоб цей нонфікшн переклали англійською і іншими мовами, щоб світ знав про злочини російської держави. А коли книга вже є українською, то купуйте і читайте. На сайті видавництва Віхола є що електронна, що паперова версія. Чому я не хочу вертатись до СРСР? Іван Багряний. І завершуючи з нонфікшеном, це лист-памфлет Івана Багряного «Чому я не хочу вертатись до СРСР», в якому викладено політичну декларацію національної гідності і прав людини, яка пережила примусову репатріацію, насильство, тортури, приниження як колишній в'язень, полонений, позбавлений власного імені. Іван Багряний починає свою розповідь з того, як перед ним московські більшовики вбили діда і дядька, і як було вчинено геноцид. Автор впевнений, що комунізм є найновішою фазою російського імперіалізму і засобом знищення націй, які йому підвладні, у тому числі і української. Вперше було сказано вголос про геноцид Сталіна проти України, про істинний зміст колективізації, про криваву каральну машину, ДПУ НКВС, про Голодомор 1933 року, про знищення інтелігенції 1932-1939 років, відоме нам як розстріляне відродження. Я не знаю, що я можу додати до всіх тих тез і всіх тих слів, які Іван Багряний написав в цьому памфлеті. Мені здається, що цей твір треба всім вчити ледь не на пам'ять, постійно перечитувати, переслуховувати. Так, в застосунку Abook є безкоштовна версія, до речі, тому, будь ласка, послухайте. Це не відніме у вас багато часу, проте текст надзвичайно важливий і заслуговує на вашу увагу. Якщо ви вже слухали, то послухайте ще раз, і потім ще раз. Це настільки важливо зберігати цю пам'ять про все те невимовно гігантських масштабів насилля, яке розповсюджує, чинить, толерує так звана Російська імперія. Росіяни чинили терор і продовжують робити це далі, адже знають, що для них покарання не буде. От тому такі тексти, як лист Багряного, важливо знати і пам'ятати. Не можна забувати і думати, що це тільки вина якогось там Путіна. Росія століттями стирала українську історію, саме прагнучи до того, щоб українці не знали ані власну історію, культуру, ідентичність, традиції. І завдяки цим брехливим наративам про братні народи всі ми легко могли забути весь той терор, який був і продовжує бути проти України. Тому книжки, які я вам раджу, які дійсно стали для мене дуже важливими за попередній рік, це ті книжки, які можуть бути і вашою читацькою пам'яткою або вашим певним орієнтиром в цій історії. Історії російсько-української битви за українську ідентичність і існування. І також важливо пам'ятати, як сильно діячі культури, що тоді, що зараз,
захищають та відстоюють нашу ідентичність. Цей лист Багряного страшніше за будь-який трилер або жахастик, який ви читали або дивились як фільм. Памфлет перекриває будь-який цей кіношний жах, тому що описане в книзі – це не вигадка, це те, через що проходили люди. Це те, чим було їхнє життя. І в певній мірі, на жаль, ми бачимо, що історія циклічна, і для багатьох все те, що описує Багряний, можливо, досі є реальністю. Пам'ять – дуже крихкий, але в той же час потужний інструмент. Отож, не дозволяйте знищити вашу пам'ять. Читайте історії, розказуйте власні історії і пам'ятайте. А тепер переходимо до художніх творів. Ольга Токарчук. Серед усіх художніх творів, які я читала, одразу можу виділити для себе – це пані Ольга Токарчук, яка стала відкриттям для мене в 2024 році. Знайомство з її творчістю я почала з книжки «Химерні оповідання», а потім ще прочитала збірку оповідань «Шафа». Детально про ці книжки я говорила в прочитаному, можете глянути. Книжка «Химерні оповідання» все ж таки для мене більш сильна збірка, аніж «Шафа». Збірка «Химерні оповідання» містить більше текстів, і ці тексти настільки різні, настільки неординарні твори, які змушують тебе замислитись про істинний сенс якихось речей. Ці тексти класні тим, що Токарчук показує читачам свої рефлексії і відсилки на літературу, мистецтво. Не знаю, це лише мої здогадки, можливо, якесь надумування. В оповіданнях є абсурд, є суперечлива реальність, яку люди продовжують любити, бо за це, можливо, ми всі любимо життя, яке б воно не було, з усіма поганими, добрими, абсолютно різними ситуаціями. Після прочитання кожного окремого оповідання я писала для себе примітки, щоб при наступному перечитуванні побачити, як змінилась моя думка про той чи інший текст, та й чи змінилась взагалі. Спершу тобі, як читачу, начебто все зрозуміло, але потім зрозуміло нічого, проте все ж таки щось. І якщо ви ще не знайомі з творчістю Токарчук, то це ваш знак виправляти цю ситуацію, що ще казати. Книжки Токарчук дуже цікаві, і у різних формах, метафорах, там завжди є теми про пам'ять і забуття, ідентичність, людина-природа, людське існування. Звучить наче й просто, проте пані Токарчук вміло ці теми загортає у непересічні сюжети. Тому і мені сподобалось оповідання. Саме тим, як і про що вони написані. Що ці тексти оповідають читачеві історію, але дуже точково, і, можливо, ця недосказаність цим оповіданням грає на руку. Тобто фрагментарність тут дуже цікава і подекуди загадкова. Направду, читаючи оповідання Токарчук, мені не хочеться, щоб вони були якимись довшими чи розказували нам кожну історію персонажів більш детально. У розповідях вже є саме баланс між тим, як розказані історії, між тим, як вони показані, і між тим, якими вони мають бути. Ні більше, ні менше. І в 2025 році, звичайно, що я планую читати всі інші книги Ольги Токарчук, враховуючи, що у мене їх немало. Пастка 22. Джозеф Геллер. Антивоєнний твір «Пастка 22» – роман американського письменника Джозефа Геллера, що базується на його власному бойовому досвіді бомбардира повітряних сил США в час Другої світової війни. Використовуючи сарказм, чорний гумор, фарс, гротеск, Геллер наголошує на жорстокій абсурдності війни, висміює ідіотизм і користолюбність військової бюрократії. І, знаєте, взагалі парадоксально читати «Пастку 22», живучи у «Пастці 22». Так, ця книжка теж була в моєму відео про прочитане. І я можу сказати, що з моменту, як я прочитала книжку, так чи інакше протягом залишку року я поверталась подумки до цього тексту. І я розуміла, що, як би це не було прикро визнавати, наше життя – це і є життя абсурду війни, така наша реальність, і від цього нікуди не дітись. Багатьом людям хочеться жити безтурботно, але війна відбирає будь-який спокій. В книзі досить тонко і щемко прописані почуття головного героя Йосаріана – солдати, який відчайдушно прагне жити життя звичайної цивільної людини. Він прагне втекти від дурної армійської бюрократії, але Йосаріан в пастці 22. Зрештою, це лише одна з тем, які Геллер майстерно розкриває перед читачем. Так, у книзі є гірка іронія, подекуди безвихідь, але також є жага до життя і надія попри все.
Якщо у вас є бажання читати воєнні романи, проте є страх, що ці книги будуть занадто жорстокі, то моя вам порада. Почніть з книги Геллера «Пастка 22» або книги Воннегута «Бойня номер 5». Це ті письменники, воєнні романи яких можна читати під час війни і не здуріти ще більше. Але знову ж таки, це на мій погляд. Враховуючи, що ці книги написані письменниками з власного воєнного досвіду, то в тексті є досить багато рефлексій, що актуальні й досі, на жаль. Проте читати такі тексти важливо і знати, що зі своїми роздумами і горем ми не самі. Орландо. Вірджинія Вулф. Орландо – романтизована біографія молодого дворянина, що 3 століття поспіль не старіє, а згодом ще й перетворюється на жінку. Це такий поверхневий переказ сюжету. У мене було окреме детальне відео про цю книжку, тому що цей роман мене неймовірно вразив і дуже сподобався. Я рада, що нарешті прочитала книгу Вулф, адже я стільки всього цікавого чула про саму письменницю і її тексти, але чомусь роками відкладала власне безпосередньо читання цих текстів. І роман Орландо став для мене великою втіхою і читацькою насолодою. Орландо – це неймовірний, дотепний, іронічний текст. Це і пародія, і висміювання, і біографія, і показ в книзі любові до літератури, літературної традиції, але також ця любов не обходиться без іронічних насмішок. І в той час, як Вулф дещо висміює цю літературну традицію, вона створює нову і частково навіть долучається до старої. Мені сподобалось те, як описано всі зміни Орландо, як ми завдяки Орландо, головному герою, а потім героїні, власне, можемо прослідкувати всі зміни і в суспільстві. Також описана ця сміливість Орландо, закладено багато феміністичних ідей в текст, що прослідковуються в її висловлюваннях і свободі. Про свободу в романі йдеться, в принципі, на багатьох рівнях. Свободу в стосунках, у самовираженні, свобода ідентичності, свобода слова, певна свобода від часу. Вулф знову і знову протягом усієї книги протиставляє стабільність і нестабільність часу, пам'яті, і, можливо, цю певну загрозу часу перед людиною, в тому сенсі, що людина стає неймовірно маленькою піщинкою, бо час все ж таки це те, що має вплив і дію на людей. І водночас цей роман неначе імпресіоністичне полотно, тому що кожен читач може розглядати картину, написаного під власним кутом, з власними акцентами і фарбами, виділяти для себе часткове від цілого і навпаки. Тобто, наче і є такий простий сюжет книги, проте Вулф змушує читача веселитись і розважати з її текстом так само легко, як і Орландо живе 3 століття. Колись ще раз з задоволенням прочитаю цей прекрасний роман. В. Домонтович. Домонтович, так само як і Ольга Токарчук, це незабутні читацькі пригоди і відкриття. Так, це той письменник, твори якого я постійно відкладала на колись там потім. А дарма. Я щиро раджу читати Домонтовича всім. Мені здається, просто прикметники на кшталт високоінтелектуальний, складний, недоступний, незбагненний і ще якісь інші, які додають перед або після прізвища Домонтович, це багатьох людей відлякує. Але насправді проза Домонтовича достатньо цікава, її можна осягнути, немає там чого лякатися і жахатися. Так, можливо, ви не одразу зрозумієте абсолютно всі відсилки і підтексти, але це не заважає вам насолоджуватись прекрасним пропрацюванням героїв, тому що сюжет досить простий та лінійний. Проте Домонтович прекрасний саме своїми персонажами. Наскільки він з ними бавиться з думкою, розвитком, наскільки його персонажі складні в своїй простоті і водночас прості через складнощі певних обставин. У моєму відео про доктора Серафікуса я більш детально розказувала про це, подивіться, якщо це не зробили. Звісно, я надалі планую читати інші твори Домонтовича. Також я прочитала в минулому році роман Софії Андрухович «Амедока», в якому Домонтович займає досить вагоме місце. Отож, протягом року постать Віктора Петрова, це справжнє ім'я Домонтовича, займала багато моєї уваги. Колись відгук і на Амедоку буде. Тому підписуйтесь і залишайтесь на моєму каналі. Що ще казати? Домонтович різноплановий, цікавий, непостійний і досить загадковий. Мені здається, все, що можна знайти в його біографії, можна так само і в його текстах віднайти. До речі, якщо коли-небудь ви щось чули про всі ці меншовартісні порівняння
Лоліти Набокова і головної героїні Зини з роману «Дівчина з ведмедиком», просто забудьте і викиньте це з голови. Ці твори дуже відрізняються один від одного, тому не треба підходити до читання Домонтовича вже з упередженням про повтор набоківського сюжету. Що «Дівчина з ведмедиком», що «Доктор Серафікус» – це такий прекрасний зріз тогочасної літератури, тогочасного мислення і епохи. Також і багато висміювання, без цього нікуди. І саме тому мені і сподобались тексти Домонтовича, адже при абсолютно всій своїй серйозності в той же час він настільки несерйозний і іронічний. Він бавиться з читачем, він пише про сміливі і революційні ідеї у всіх на очах. І це не може не захоплювати. Домонтович – це однозначно дуже сильні і неперевершені тексти, читати які – суцільне задоволення. Нью-Йоркська трилогія. Пол Остер. Про Пола Остера я теж чимало чула, але знову і знову відкладала його книги на потім. Проте Остер дуже захопливий та цікавий письменник. Нью-Йоркська трилогія – це по-справжньому захопливий роман. Роман поділений на 3 зовсім різні і водночас тісно пов'язані історії. Ця книжка – яскравий зразок постмодерністської літератури. Це той американський постмодернізм, з якого варто починати, тому що це такий дуже показовий постмодернізм. З усіма ознаками нелінійності часу, багатенно алюзій, цитування, чорний гумор, злам четвертої стіни. Адже сам письменник начебто присутній і не присутній в книзі одночасно. Тим не менш, Остер також додає багато автобіографічного в цю книгу. До речі, Геллер і Воннегут теж підходять і під цей пункт. Нью-Йоркська трилогія мені сподобалась тим, як побудована історія. Наскільки ця історія циклічна, наскільки історія змушує читача не довіряти сюжету. От ти тільки пристосовуєшся до того, що відбувається, а потім бам! І щось вже йде не так. Ти не розумієш, що відбувається, але ти намагаєшся зрозуміти, що відбувається. І поки ти намагаєшся зрозуміти, що відбувається, вже щось інше відбувається знову, що тебе вихоплює з твого розуміння. І це прекрасно. Ще мені здається, що роман – це або дуже вдала пародія на нуарний детектив, або переосмислення жанру як такого. Книга досить химерна, і вона дуже затягує тебе, залишає в напрузі. Тобто я не випускала книгу з рук і читала, поки не дісталась до останньої сторінки. Можливо, письменник таким чином і хотів додати одержимість вже безпосередньо читача, який прагне дізнатися розгадку книги, в якій всі персонажі одержимі розгадкою. Рекурсивно. Це детектив, в якому є детектив, але не зовсім детектив. Але головне питання не в тому, хто вбивця, а в тому, хто детектив. Ця книжка про книжки і про любов до книжок, про розвиток американського роману, про історію Бруклінського мосту, роздуми про релігію, є інтерпретація міфу про Вавилонську вежу, про одержимість, про втрату контролю над собою, про щось особисте, що доводить тебе до межі, про той крихкий баланс між зовнішнім і внутрішнім, про те, на які жертви люди готові піти, і наскільки для людей іноді важливіше ця одержимість шляхом до мети, аніж задоволення від того, що твою мету досягнуто. Ця книжка вартує вашої уваги. Навіть попри те, що зараз дуже важко знайти паперовий примірник, але електронна версія доступна на сайті видавництва Старого Лева. Тому біжіть, купуйте, читайте і насолоджуйтесь. Монте Грін. Пісні про смерть і любов. Володимир Рафієнко. Книжка Монте Грін неочікувано увірвалась в мій читацький грудень. Я знала про існування цієї книжки, але я чомусь була упереджена і боялась читати цей текст. Адже знала, що це щось про переселенця з Донецьку, і я думала, що ця книжка просто розіб'є мені серце. Тому я свідомо оминаю такі книги, які, як я вважаю, можуть якимсь чином завдати мені душевного болю. Проте в грудні я вирішила, що вже остаточно сумна, що можна і цю книжку взяти послухати. Пора. Так як про існування паперового примірника ходять легенди, і той паперовий примірник вже ніхто не бачив багато років, то я вирішила послухати аудіоверсію книги у прочитанні самого автора на Мегого. Взагалі, саме поняття Монте Грін – це неправильно почуте або неправильно інтерпретоване слово чи вислів, яке трансформується у вираз або слово з новим значенням. Найчастіше Монте Гріни створюються людиною під час прослуховування поезій або пісень. Слухач
не маючи можливості чітко почути текст, замінює слово іншим, що звучить схоже і не дає почутому сенс. Так от, це досить весело слухати книгу з назвою «Мондегрін», коли саме поняття і є ознакою неправильно почутого. В той час, як це неправильно почути, чують найчастіше у піснях, а назва знову нам каже про пісні. Ви вже відчуваєте рівень крутезності? Головний герой роману – Габріель Габінський, альтер-его автора. Він також внутрішньо переміщена особа з зони АТО, викладач філософії з Донецьку, який переїхав до Києва і перейшов на українську мову. У побуті Габінський працює в овочевому відділі супермаркету, проте основний зміст роману становлять пригоди його внутрішнього світу. Ця книга – це та файна фантасмагорія, яка не залишить вас байдужими. Це той український постмодернізм, який сміливо можна радити усім. «Мондегрін» – це та історія, яку ми проживаємо по сей день. Багато роздумів про події, важливі для українського суспільства. Теми, які все ще не вщухають, хоч ці теми такі актуальні і на поверхні, проте інколи про них чомусь важко говорити. Хоча про це треба говорити. Про людей, які втратили свої домівки ще в 2014 році. Люди, які не змогли певним чином інтегруватися в суспільство. Хоча звучить парадоксально, чому українцям треба інтегруватися в українське суспільство, спитаєте ви. Проте ця книжка показує саме чому. І в тексті є химерне, уявне, примарне, щось автобіографічне, щось по-дитячому наївне, але все це дуже особливе і подекуди галюциногенне. Особисті роздуми та щемкі переживання автора загорнуто в такий абсурд та небувальщину. Книжка насправді швидко і захопливо сприймається. Я її послухала буквально за один день, адже хотілося знати, що там далі і як все закінчиться. І те, що ми читаємо в анотації, не передає всю ту красу і божевілля книги. Тому не вагайтесь і просто одразу читайте саму книгу. Я дуже рада, що цю книжку перекладено англійською, польською мовами. Адже подібні книжки важливі. Вони показують український досвід і будні, які є болючими. Показують оточуючий світ в українському сприйнятті. Тобто, як ми живемо, наскільки нам легко втратити свою домівку, наскільки нам треба постійно відбудовувати себе і своє життя, шукати своє місце під сонцем. Хоча ти не розумієш, а навіщо тобі шукати це місце під сонцем? Бо твоє місце під сонцем – це був твій дім. Твій дім, який в тебе відібрали, зруйнували, знищили росіяни. І так відбувається вже впродовж багатьох років. Книжка варта однозначно уваги. Можна починати коли завгодно. Можна сьогодні, можна завтра, але краще вчора. Так пише у книзі «Мондегрін» сам Рафієнко. А це досить слушна порада. Всі книжки, які я озвучила протягом всього відео, варті вашої уваги. Так от, будь ласка, поділіться вашими враженнями, якщо ви якусь з перерахованих мною книг вже читали. Можливо, якісь з цих книг стали найгіршими для вас. То розкажіть чому, мені буде цікаво почитати коментарі. Пишіть ваші думки та списки про ваші найкращі книжки за 2024 рік. А якщо є якісь книжки, які ви мені можете порадити прочитати в 2025 році, теж обов'язково діліться. Буду чекати. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. Всі корисні посилання на згадані мною відео ви знайдете в закріпленому коментарі. Діліться цим відео з вашими друзями, пишіть в коментарях свої враження, рекомендації, що почитати і все інше, що захочете. Вам сподобалось моє відео? Підпишіться на мій канал, підтримайте мене і мого кота вашим лайком, коментарем. Донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.